Інформаційний блок на 9 каналі продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Питання щодо злочинів і покарання завжди турбувало суспільство. Що мають знати громадяни України про систему призначення та виконання покарань, ми запитуємо у наших гостей. Олена Свічкар, капітан внутрішньої служби, старший інспектор АМУР Нижньодніпровського районного відділу філії Державної установи «Центр пробації» у Дніпропетровській області. Та Наталія Погоріла, психологиня. Отже, шановні пані, моє вам вітання у студії 9 каналу. Я вас теж вітаю. Перше питання до вас, Олена. Що таке пробація? Давайте звичним, зрозумілим язиком розповімо нашим глядачам, про що йде мова. Питання щодо злочину та покарання завжди турбувало суспільство. І основним пріоритетом державної політики в системі виконання покарань є не стільки покарання злочинця, а скільки його виправлення у громаді як повноцінного члена суспільства. Отже, пробація – це система наглядових та соціально-виховних заходів, які застосовуються для виправлення людини і не вчинення нею нових злочинів. Допомагають тим, хто носить форму, люди з великою професією, психологи, так? Так. Ви найчастіше стикаєтеся з людьми, які, ну, так чи інакше перетнули закон. Так. Мабуть, функції психолога саме пробації, що в них входить? Ну, функції на самом деле очень просты, задачи мои несложные. Моя задача помочь преступнику, нарушителю, который осужден, посмотреть на себя, на свое поведение, на свое окружение и в целом на окружающий мир немножко с другого ракурса, немножко с других ценностей и позиций. Мне это делать несложно, есть методы, способы, а вот для субъектов пробации это сложно, потому что это глубокая внутренняя работа, изменяться, меняется очень сложно. И, как правило, я сейчас скажу о большинстве, большинство субъектов пробации это люди, которые реализуют в обществе реактивную модель поведения. А модель – это стимул и реакция. Появился стимул, они быстро реагируют. А в общем-то, моя задача – прийти с ними к проактивной модели поведения, чтобы был стимул, потом была пауза, чтобы человек задумался, почему он это, будет он это делать, не будет, с чем это связано, хочется, не хочется, каковы ценности, если он это сделает, а только потом реакция. Вот над этим работаем. Каким чином это происходит, как это делается? Я могу сказать о том, что, в принципе, подход к каждому, он индивидуален, потому что личности очень разные. Но первичное общение происходит очень, как бы, так скажем, стандартно. Я провожу некоторые тесты, они с ними работают, и затем обязательное интервью, то есть я задаю некоторые вопросы. Обязательный вопрос – это каков мотив вашего преступления, почему вы это сделали. И вот очень часто появляется пауза, то есть люди начинают задумываться, а что ж, почему я это сделал. И вот в процессе интервью мы все-таки стараемся это сформулировать, чтобы человек для себя определил, чтобы это из бессознательного, да, из реакции, да, стимул, реакция, да, появилось действительно обдумывание и вербализация того, а как это так произошло со мной. Обязательный вопрос идет о сильных сторонах его личности. На этот вопрос часто отвечают: «я не знаю, а что это такое?». А этот вопрос очень важен, потому что именно в сильных сторонах человека, личности, мы находим опору, ресурс, чтобы менять что-то. И вот в процессе интервью, в процессе общения в любом случае находится что-то, что есть в нем сильного. И вот
последний такой обязательный вопрос я спрашиваю о характере, о чертах характера. И большинство говорит о том, что я никогда об этом не задумывался. А если все-таки отвечают, то говорят о том, что я добрый, я отзывчивый, я даже, наверное, слишком доверчивый. И я сама себе задаю вопрос. Человек, который с таким внутренним ощущением, да, почему же совершаются преступления? То есть в любом случае это плохо. А происходит это, то есть далее я задаю вопрос, в каких событиях, в каких ситуациях вы проявляете свою доброту, свою отзывчивость. И вот здесь большая-большая пауза. То есть у них нет навыка реализовывать то, что они чувствуют внутри. Вот, собственно говоря, мы с этим и работаем, и учимся, как реалізовувати те, що знаходиться где-то дуже глибоко в їх личності. Добре, залучаємо до співбесіди Олену. Які можливості має правопорушник, якщо був звільнений від відбування покарання та став на облік до уповноваженого органу з випробування покарання? Всім відомо, що позбавлення волі використовується як крайня міра покарання. При покаранні у виді позбавлення волі людина втрачає навички спілкування, може втратити сім'ю, можливість працювати. І коли попадає в кримінальне оточення, вона отримує нові кримінальні навички. І тому до людини застосовують пробацію. Це не можливість правопорушника уникнути покарання, а це більш перспективна система виправлення людини без ізоляції від суспільства. Наталь, вопрос к вам. Смотрите, вы же, наверное, как орех, который, да, можете раскусить сразу собеседника и видите, когда он лукавит, а когда говорит правду. И зависит ли ваша оценка для той комиссии, которая, возможно, там будет рассматривать дело человека, который совершил уголовное правонарушение, давать ему шанс остаться на свободе или все-таки отправлять за решетку? Решение об условном наказании принимает не пробация, принимает суд. Суд. Да, а мы его исполняем. Ну, хорошо, давайте, наверное, тогда я не совсем правильно сформулировал вопрос. Итак, есть решение суда. Человек попал под пробацию. Работают с ними специалисты, но тем не менее он в короткий срок совершает преступление. Чья это вина? Так однозначно сказать нельзя, потому что человек, мы же, вот наш район работает с совершеннолетними, да, и человек 18, 20, 40 лет формировался, и когда он приходит к нам, наша работа начинается, но при этом это происходит не все так быстро, и если все-таки он совершает, то я думаю, что здесь однозначно обвинять кого-то нельзя, то есть он просто еще идет, так скажем, по инерции. А о результативности можно говорить, когда проходит все-таки 1-2 года, когда действительно он приходит на регистрацию, мы общаемся, мы меняем что-то. И вот если пройдет какое-то время, тогда мы, может быть, можем говорить о чьей-то вине. Добре, пробація – це поняття закрите, чи ви залучаєте до виховної роботи якісь громадські організації? Пробація є відкритою системою для участі у громадських організаціях і участі у волонтерів. Для кожного ми застосовуємо диференційований підхід під час надання консультативної, психологічної і інших видів допомоги. Сприяння у працевлаштуванні, залучення до навчання, участь у виховних заходах, подолання шкідливих звичок, також проведення індивідуально-профілактичних бесід щодо невчинення ним нових кримінальних злочинів. Якщо говорити про поняття пробація саме в Україні, коли воно з'явилося і наскільки вже зараз часто застосовується? Зараз застосовується досить часто. Тому що пробація – це як головна мета безпека суспільства, з'явилася 5 років тому, і досягненням пробації є зниження злочинності, попередження повторних злочинів.
На вашій практиці, Наталя, наскільки часто буває так, що людина скоїла одне дрібне кримінальне правопорушення, йому дали шанс, потім знову теж шанс? Ну, я работаю не так много в пробации, еще года нет. И на моей памяти возврата не было. Возврата не было. Угу. Добре, нас дивляться в першу чергу дорослі, але й підлітки. Яке побажання вам, як їм від психолога? Що ви можете порадити перед тим, як він, можливо, вже і скоює якісь дрібні кримінальні правопорушення, але ще не попався до правоохоронних органів? Подросток должен всегда задумываться, что он делает, почему он делает, что он хочет достичь, куда двигаться. То есть если мышление включать, образно говоря, да, и действительно распознавать свои мотивы, свои желания, ставить определенные цели, не ожидать от общества, что туда направят, здесь расскажут, а вырабатывать самостоятельность и ответственность. И если ты что-то делаешь, да, за любое действие нужно нести достойно ответственность. И в конце концов, на сегодняшний день любая информация доступна. И все наши подростки находятся в интернете. И для того, чтобы понимать, потому что незнание закона не освобождает от ответственности. Поэтому все почитать можно и понимать, за какие действия, в общем-то, общество наказывает. Но самое главное — распознать себя, быть самостоятельным, становиться самостоятельным, взрослым и ответственным. Якщо говорити про функції та завдання центру пробації, де їх може наш глядач ознайомитися, почитати, а можливо отримати якусь фахову консультацію? Куди треба стукатися? В законі України про пробацію написано завдання, мета пробації. Ну, а якщо є філія, ну, наприклад, ви представник Амур-Нижньодніпровського районного відділу, туди може завітати людина по прописці, чи як це відбувається? На учет стають к нам, да, по місту проживання. А прийти і поговорити, проконсультуватися може абсолютно любой чоловік. Ми відкриті, і ми готові ділитися і інформацією, і знаннями. Злочинність, на ваш погляд, Наталя, злочинність сьогодні стає більш молодшою? І чому? Я би так не сказала. То есть люди очень разного возраста и за решетку попадают, и встают к нам на учет. Ну, серед тих, хто до вас потрапляє, це люди, які вперше скоїли злочини, чи найчастіше, або вже мали досвід кримінального переслідування. Як це відбувається? І те, і те. Сказати, що кого-то більше, не скажеш. Мабуть, останнє моє запитання. Наскільки я чув і читав в інтернеті, один із видів апробації – це досудова доповідь. Для чого вона і хто її готує? Да, такий вид пробації є. Готовить її інспектор служби пробації. Я пишу, я теж провожу исследования і, так скажем, заключение о личностных особенностях теж прилагається к досудовой доповеди. Эта доповедь ее требует, запрашивает, так, наверное, лучше, суд. Когда суд сомневается, стоит ли человека все-таки отправить за решетку, либо же все-таки стоит ему дать такой вид наказания, чтобы он оставался в социуме. И вот задача инспектора — определить как раз ресурс, на что можно таки опереться в жизни, в образе жизни этого человека, в его мышлении, и, в общем-то, оставить его в социуме. Либо же, наоборот, этот ресурс не находится, и инспектор пишет в доповеди, что, в общем-то, ресурс очень низкий. Ну и доповнюючи це запитання, ви як інспектор складаєте, наскільки я розумію, такі досудові доповіді. З 10 скільки позитивних?
Ну, висновків приблизно 8, хай буде 8%. Тобто 80% отримують шанс. І за допомогою пенітенціарів у тому числі, так? Да. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Отже, як бачимо, система покарань та їх виконання зазнали суттєвих змін за часи незалежності. На першому місці сьогодні стоїть людина та її виправлення і соціалізація. Принаймні, в це хочеться вірити. Дякую нашим гостям за цікаву розмову. Зустрінемось на 9 каналі. Пильнуйте себе і хай вам щастить.